Двох захисників України доставили у Дніпропетровську обласну лікарню імені Мечникова. Офіцеру на ім'я Сергій уламок розміром більше пів сантиметри пробив грудну клітину і лежав на серцевій сумці. Хірургам клініки вдалося його видалити. Цей же військовий, йому 32 роки, має ще й поранення шиї та гомілки. Інший, 42-річний Володимир, отримав два мінно-вибухові поранення черепа і вуха, а також численні уламкові поранення грудної клітини, плечей та коліна. 20 травня після бою поблизу трьох із Бенки на Луганщині обох бійців спочатку доставили у Харківський шпиталь. За два дні вони були вже на Дніпропетровщині. Тут їм зробили всі необхідні операції. Наразі пацієнти відновлюються і поступово одужують. Попереду реабілітація у військовому шпиталі. Повністю нафаршировані осколками. Ви знаєте, це те, що вдалося нам вивести на комп'ютерному томографі, показати на знімках. І осколок в шиї був, і осколок ось тут, серед стіни. Це всі ті осколки, які могли прервати життя в будь-яку секунду. Тут немає питань, які будуть стосуватися якоїсь інвалідності або втрати функції. Тут все йде на виздоровлення. І ми сподіваємося, що в найближче час вони, як і раніше, будуть далі служити і отримувати воїнське звання.